Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Кіберзлочин звучить як щось далеке і аморфне до того часу, доки не зачіпає нас персонально. Днями у своїй сторінці в соцмережі консультант з кібербезпеки Єгор Папишев повідомив, що наші з вами персональні дані, а також ще 18 мільйонів українців, можна придбати за такою досить невеликою ціною у Даркнеті. Цей випадок, а також ще вірусна атака Петя А в минулому році, говорить про те, наскільки ми не захищені у кіберпросторі. І доки наслідки кібератаки вірусу Петя А досі підбивають, ми можемо глянути, як лише на прикладі одного регіону, скільки неприємностей ця вірусна атака завдала людям. Тож дивимося спершу сюжет. Вірус-шифрувальник Петя А наприкінці червня атакував банки, систему енергопостачання, аеропорти та редакції газет, а також більшість приватних і державних компаній. За декілька годин розповсюдився і за кордоном. Загалом постраждали 64 держави. Україна оговтується і досі. Пострадали ми, звісно, дуже сильно. В принципі, самовмішательство – це вже неприємний момент. Да? Плюс довелося відновлюватися. К сожалению, да, довелося приложити дуже багато зусиль. Большой объем работы был проделан сейчас, но сейчас восстановились. То есть людей мы обслуживаем, в принципе, в штатном режиме, начиная с первых чисел июля. И хоча атаку вирусу в Украине відбили за декілька днів, збитки від неї запоріжці відчують тільки зараз. Через ушкодження, котрі зазнали система Укрпошти та Ощадбанку, платню за комуналку, зроблену в період з 27 по 30 червня, у споживацьких платіжках за червень не врахують, заявили в комунальному підприємстві «Наше місто». Нашему предприятию, как поставщику услуг, не была предоставлена информация о платежах, которые были произведены населением города Запорожья именно в данный период. Сумма, которая будет выставлена по состоянию на 1 июля к оплате, является некорректной. К сожалению, да, возникли проблемы с перечислением платежей за 27 число. И только потому, что, получается, в момент атаки уже был определенный объем платежей принят, и они... Остались в памяти, то есть было необходимо время для того, чтобы восстановить информацию по плательщикам. 10 числа в понедельник мы полностью всю эту информацию восстановили и в полном объеме информацию во все коммунальные предприятия мы передали. Запоріжцям, які сплатили за комунальні послуги в період кібератаки, зроблять перерахунок. Відповідна інформація у платіжках споживачів з'явиться протягом липня. І цього місяця сплачувати доведеться менше, наголосили в нашому місті та водоканалі. Втім, біда не приходить одна. Українці знову під загрозою. В інтернеті орудує новий троянський вірус – Неутріно. Через освітню мережу проникає в комп'ютер, до котрого підключений платіжний термінал, магазин або кафе. Вичікує, поки ним скористується клієнт, а потім зчитує дані з банківських карток. Такі випадки зафіксували в Україні, Росії, Казахстані, Єгипті та Алжирі. Тож фахівці радять частіше оновлювати антивірусні програми та не тримати всі гроші на одному рахунку. Отож, сьогодні в програмі говоримо про безпеку у кіберпросторі і способи, якими можна себе захистити. І говоримо ми із гостями у нашій студії, а це Василь Яцьків, завідувач кафедри кібербезпеки ТНЕО, а також Мирослав Сопільняк, начальник відділу захисту інформації. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, напевно, спершу питання до пана Мирослава. Яким чином вплинув вірус Петя А на роботу вашої структури, оскільки знаємо, що в Тернополі також були паралізовані державні структури і приватні також в тому числі. Чи мали ви з цим проблеми? Ну, ми з цим проблеми не мали, тому що в нас побудована досить серйозна комплексна система захисту інформації, на якій були виділені досить серйозні кошти. От, ми були проінформовані завчасно про можливість атаки і були зроблені всі в міру, ну, щоб атака нас не задіяла. Про інші державні установи досить багато державних установ таке цей вірус все ж таки паралізував, навіть Кабмін паралізував, про що тут може мова вестися. От, Укренерго, Обленерго, Укрпочта, Нова Почта, Укрзалізниця, тобто так от. На вашу думку, чи були зроблені висновки після того і державою, і керівниками приватних структур в тому числі? Це питання до обох. Висновки, в принципі, я думаю, звичайно, що будуть зроблені, тому що втратилось дуже багато інформації, таких, так як в Ощадбанку, це досить велика база клієнтів, от перед цим репортаж був, що втратились і платіжні документи.
Але з тим не менше, наприклад, зараз в комерційних структурах, комерційних банках немає спеціалістів, які зможуть, ну, на місцях немає, скажімо так, спеціалістів, які зможуть зреагувати на це, тому що є регіональні, які сидять там Львів, Київ. От, а більш державні структури, я думаю, що вони зроблять висновки і будуть готові до наступних атак. Я також думаю, що висновки ще в процесі, їх аналізують ті всі випадки і будуть зроблені. Звичайно, що час на реакції на такі загрози має бути мінімальний, тому тоді йде легше їх побороти і зупинити. Але заходи проводяться і організаційні, і в правовому полі. Підписаний закон президентом у листопаді місяці про запобігання, про основні засоби, засади забезпечення кібербезпеки в Україні, де вже визначені основні і самі визначення дані, і ряд заходів вжито для покращення кібербезпеки в Україні. Ну, окрім того, я знаю, що був створений центр із реагування кіберзагроз. Вони обіцяють, принаймні обіцяють, що більше не буде такого випадку вірусної атаки, такої масштабної, взагалі її вважають атаку вірусу Петя А найбільш масштабною руйнівною в історії України. І вони обіцяють, що такої атаки більше не буде, що вони ці загрози будуть в цьому центрі виявляти. На вашу думку, чи достатньо існування центру і закону, який би регулював кібербезпеку? Паралельно також створений, не паралельно, а вже після, буквально на днях, були повідомлення, що створені при Збройних силах України відділ, спецрозділ, який буде, підрозділ, який буде реагувати на кіберзагрози і так звані кібервійська, які вже створені в більшості великих країн. І в нас також вже такий підрозділ створений. По-перше, я хочу сказати, що в нас створений і ще від 26.05.17 року Центр по захисту кібербезпеки указом президента, він там CERT.UA називається, але він один-єдиний був створений, який займався кібербезпекою. Наприклад, в тій самій Сполучених Штатах Америки таких центрів 73. Будь ласка, для порівняння, де 73? Порівняння 1 і 73. Ну, в інших країнах теж створено, в Японії 23. От. Але переважна більшість з цих центрів, це керують ними студенти при інститутах, які займаються, от, ну, там, у нас політехнічний, там, ТНЕУ, які мають свої кафедри, набирається група студентів, яким даються свої права, і вони от, займаються кіберзахистом і кібербезпекою. В цих центрах, так. Це дуже цікаво. Ну, взагалі, мені здається, що це можливість, і так само експерти говорять, для України переглянути серйозні ситуації, наскільки Україна вразлива дійсно в цьому кіберпросторі, і говорить про те, що, можливо, ця атака була пробною, і вона передує якісь більші атаки. І, напевно, Україні потрібно готуватися більш серйозно до неї. Атаки вони будуть, і чим більше операцій здійснюється в кіберпросторі, тим більше загроз і буде для як для людей, для як фізичних, як для людей, так і для як маємо на увазі фізичних осіб, як людина, так і бізнес структур. І з кожним, ну, інтерес до кібербезпеки, він не просто так викликаний. Він викликаний тим, що за останні роки є статистика, якщо в 2014 році кількість виявленого шкідливого програмного забезпечення було більше 300 мільйонів, то вже на початок 2018 року більше 750 мільйонів виявлених шкідливого програмного забезпечення. І при цьому різко зростає кількість нових програм. Серед нових також за останні 5 років з 80 мільйонів в 2013 році виявлялося до 140 мільйонів в 2014-2015 року. Це тільки в рік, тобто нового програмного забезпечення виявляється. І відповідно створення таких, скажімо, нового, модифікованого, воно спрощується поширення з поширенням, з використанням, широким використанням інформаційних технологій. Однак для нас важливо також знати, що ми можемо зробити, аби себе захистити. Оскільки ми знаємо, що є державні функції, є функції керівника конкретного підприємства. Що людина може зробити в такому випадку? Ми чули, наприклад, є віруси і Нутріон, і Скараб. Тобто, от
щось таке існує, ми про це чуємо. Що ми можемо зробити, аби не заразити свої дані, свій комп'ютер? Інформаційна безпека, кібербезпека. Яким чином тут можна себе якимось чином забезпечити? Першим ділом це не відкривати незнайомі файли. Це, от, наприклад, зараз така велика корпорація Google свої поштові сервера зробив так, що не можна відправляти .exe-файли. Файли з розширенням .exe, MSI, тобто, а переважно всі віруси пишуться з таким розширенням, zip-файли теж. І після їхнього відкриття, ну, вірус заражає буквально миттєво, там, щоб встигнути на одному комп'ютері щось зробити. Саме основне – це робити бекапи, так би мовити, копію. Збереження. Зберігати на якихось окремих носіях інформацію свою десь. Щоб антивірусна система була оновлена до останньої версії, теж дуже бажано. Потім, переважно у нас всі користувачі користуються програмними продуктами Microsoft, Windows. От. І вони досить вразливі, тому що вони дуже розповсюджені, і під них переважна більшість пишеться от цього програмного забезпечення, цих вірусів. А є таке програмне продукти, як Linux, і під них вірусів майже немає. Але, ну, люди просто ще, скажімо так, не привикли до цього і працюють поки на тих даних програмних продуктах. Зараз стало набагато складніше захищати так званий периметр організації. Якщо раніше співробітники заходили в комп'ютери тільки з підприємства свого, то зараз появилися, крім стаціонарних комп'ютерів, користувачі, тобто працівники заходять з мобільних пристроїв, планшетів, через хмарні залі віддалено, через хмарні сервіси. І по різних дослідженнях 25% трафіку взагалі проходить через, не проходить через периметр, через захищений периметр організації. Тому і появляються нові загрози. І як по прогнозах аналітиків, якраз 18-й рік це буде хмарні сервіси, загроза зламування хмарних сервісів. Якщо фізично, ну, тобто звичайні зламують один комп'ютер персональний, то зламавши хмарні сервіси, зловмисник отримує інформацію про мільйони особистих даних користувачів і іншої може бути конфіденційної інформації. Тому з кожним також нові загрози – це хакери починають використовувати штучний інтелект. Так звані, крім того, так звані бот-мережі, коли, ну, тобто, з'єднують в мережу сотні тисяч заражених попередньо пристроїв і певний час направляють їх ресурси на певний, ну, основний DNS-сервер. Або, і при цьому, відповідно, відбувається відмова обслуговування певних ресурсів. От. Викликів багато, тому що появляються нові пристрої. Це зараз нова загроза, це інтернет-речі, які досить популярні. І якщо оновлювати програми забезпечення, як сказав Мирослав, це простіше для персональних комп'ютерів, і то не всі роблять, то для десятки різносторонніх пристроїв, починаючи там, як скоро будуть холодильники, Samsung заявив, що корпорація Samsung заявила, що до 2020 року всі пристрої, які виробляє Samsung, будуть під'єднані до інтернету. І так само Bosch, Електроінструмент і інші компанії заявляють, що всі пристрої будуть під'єднані до інтернету. То зараження таких пристроїв стає набагато простіше. Вони, по суті, вони самі нічого не менше шкоди приносять, але їх велика кількість з'єднання в мережу – досить серйозна загроза для кібербезпеки. Ну, тобто, виходить такий парадокс. З однієї сторони, ми все більш залежні від інтернету, бо це корисно, бо це просто. Ми і користуємося і для інформації, і аби керувати різними приладами, і для державних і приватних структур це також зручно. Водночас ми від того стаємо ще більш вразливі, оскільки можуть якісь недобросовісні хакери наробити дуже багато проблем. І вони, це не просто проблеми можуть бути, можна наробити дійсно величезні просто зміни, які призведуть до величезних неприємних наслідків. І такі виклики тільки будуть зростати, тому що появляються автономні автомобілі, появляються літаки, з часом також будуть автономні. І вже є випадки, просто людина за кермом стає терористом. Так? А якщо зламати автономний автомобіль, можна також його направити
куди хоче зловмисник. І, тобто, виклики тільки будуть зростати, і проблем для плані кібербезпеки також, викликів для кібербезпеки також буде багато. Ну, але ж, знову ж таки, такі великі компанії, якщо вони кажуть, що той самий Samsung каже, що він буде всі холодильники ставити на, на технології, то потрібно їм групу якусь, яка буде займатися іменно кібербезпекою. Там теж будуть, думаю, виділені серйозні кошти і серйозні будуть люди, які будуть займатися цією безпекою і слідкувати за цим всім, щоб ця репутація кожної фірми, звичайно, залежить від цього. Так, ще що стосується інтернет-речей, тому якщо камери, IP-камери, веб-камери також відносять до цього класу пристроїв, і коли інсталюють фірми, то вони часто міняють, якщо спеціалісти ставлять, міняють паролі. Коли користувач сам встановлює адмін-адмін, там 0-0 паролі, тобто або взагалі по замовчуванню без паролів. І якраз такі приклади були осені 16-го року, коли 400 тисяч веб-камер, IP-камер основних китайських виробників об'єднали в бот-мережу і направили на американські DNS-сервера. То великий трафік, більше 615 гігабіт в секунду, з яким не могли справитися ніякі канали зв'язку. Ну, окрім того, люди також ведуться на різні інтернет-шахрайства, і їх якось з них витягують їхні персональні дані, і в результаті в людей зникають кошти на рахунках і так далі. Будь ласка, можете застерегти наших глядачів або пояснити, яким чином, що потрібно робити і де розуміти, що тут, можливо, їх зараз хочуть обманути? 90% – це спам-розсилка. Перехід по по вкладених листах або завантаження файлів, або по посилках, або по завантажених файлів приводить до зараження персональних комп'ютерів. Це по статистика. З другої сторони, якщо людина не впевнена, вона не чекає листа, не впевнена, або навіть знає знайомий відправник, треба пересвідчитись, переконатися іншими каналами. Зараз є достатньо каналів, месенджери, телефоном, чи дійсно колега просить перейти по тій ссилці. Це вже, тобто, чи відкрити певну фотографію, бо навіть фотографія може бути закладений вірус і так далі. Тобто бути обережними, бо користувачі, тобто якщо раніше безпека цікавилась тільки спеціалісти, то зараз треба, щоб безпекою переймався кожен користувач. Тому що викликів багато, і крім тих, які я назвав, ще зараз є прихований майнінг. Тобто коли ваші ресурси використовують для добування криптовалюти. Також нова загроза, вона, в принципі, нічого не несе ніякої, окрім електроенергії і втрата потужності персонального комп'ютера, за яким працює користувач. Він на той час виконує інші функції. От. Тому треба обережно, тобто людина, коли виходить з приміщення, вона закриває, навіть на декілька хвилин, вона закриває, привикла закривати двері там, на вхідний замок. Так само треба бути обережному в інтернеті. Загроз багато, і вони тільки, кажу, їх все більше. І захист також, просто треба безпечно не натискати все підряд по незнайомих силках і слідкувати за, як сказав вже Мирослав, за оновлення програмного забезпечення. Прошу, можна добавити. Переважно оновлення в нас користуються піратськими версіями Windows, тому її оновляти ніхто не хоче. Ну, знаєте, я собі зробила висновок, що інтернет-гігієна має бути як особиста гігієна, так. І її важливо розуміти і починати вивчати вже з дитячого віку, напевно, так? І я так розумію, що наші колеги з Львівщини це також розуміють, і вже для своїх дітей в школах вони проводять такі уроки інтернет-безпеки, безпеки в мережах, і я пропоную зараз переглянути відеоматеріал. Катя навчається в 8 класі. Школярка мережі використовує нечасто. Інтернет допомагає дівчині робити уроки. Катя каже, спілкуватися з друзями любить не в соцмережах, а у реальному житті. Я заходжу в інтернет, я вам скажу чесно, дуже рідко, тому що я не дуже люблю спілкуватися за межами реальності. Я люблю вийти там з своїми друзями, погуляти, поспілкуватися. І все-таки це набагато краще, ніж спілкування в інтернеті.
Про правила поведінки в інтернеті школярам розповідає старший лейтенант поліції Ольга Яремчук. Мета цієї акції – це донести до підлітків важливість користування інтернетом, безпека в інтернеті, тому що не завжди підлітки, також і дорослі, знають, з ким вони спілкуються по ту сторону екрану. Основні заходи безпеки – це не виставляти особисту інформацію у соцмережі, не викидати фотографії такого характеру відпочинкового. Наприклад, якщо ви поїхали з батьками відпочивати, то не викладати в інтернет фотографії, що ми зараз з батьками на відпочинку, тому що цим можуть скористатися крадії, шахраї, які в той час можуть пограбувати вашу квартиру. Під час уроку учням показали відео з прикладом ситуацій, які можуть трапитись у віртуальному просторі. Дітей застерегли від спаму, небезпечної реклами, підозрілих посилань та неправдивих сторінок у соцмережах. І ще патрульні нагадали, що не варто забувати про інтернет-шахрайства. Ми запитали школярів, що їм найбільше запам'яталося. Насамперед я запам'ятала, що потрібно бути дуже обережним у соцмережах, адже може виникнути багато проблем. І не потрібно викладати фото, коли ти їдеш на відпочинок. Потрібно бути дуже обережним, з ким ти переписуєшся, з якими людьми ти познайомився, бути завжди впевнений в тому, з ким ти переписуєшся. На уроці багато дізналися про кіберзлочинність, що не можна додати всіх друзів і не говорити з людьми, яких ти не знаєш. Патрульні вручили школярам інформаційні браслети, за допомогою яких вони повідомлятимуть своїм друзям про важливість безпеки в інтернеті. Знаю також, що в вашому університеті також нещодавно відкрилася відповідна програма по навчанню. Розкажіть, будь ласка, про неї, як готуєте своїх студентів і на чому робите акцент? Так, в ТНЕУ відкрита спеціальність кібербезпека з бакалаврського рівня. Здійснюється, є перший набір першого року цього року, в 17-му році, навчальному році, є перший курс. І також ліцензована магістерська програма з кібербезпеки. Програма, на мою думку, цікава, план підготовки також цікавий, де також іменно орієнтована на кібербезпеку. Тобто це і, ну, звичайно, не можна без програмування, великий блок дисциплін присвячений програмуванню, також тестуванню безпеки, так званий пентестинг використовується, а вже на старших курсах також введені дисципліни, ну, звичайно, і криптографічні засоби захисту інформації, тобто класичні алгоритми захисту і протоколи. Також такі сучасні напрямки, які це штучний інтелект і машинне навчання, а також безпека інтернет-речей. Тобто ми так старалися охопити в навчальному плані на різних курсах всі основні тенденції, які є зараз виклики в сучасному кіберпросторі. Створюється лабораторія, створена вже лабораторія безпеки кіберпростору. Зараз формується, вже є закуплене обладнання для створення безпеки лабораторії безпеки інтернет-речей. Тобто розвиток такий досить динамічний за цей рік, відбувся багато подій. Чи будуть великі вимоги до наступного набору? Адже зараз знову починається вже період зовнішнього незалежних оцінювань і так далі. Можливо, хтось ще визначається з предметами? Предмети цього року, вступні кампанії 2018 року, предмети встановлює міністерство на бюджетну форму навчання. Це, напевно, математика? Так, математика, українська і фізика або іноземна за вибором. Тобто це по всіх вузах IT, по всіх спеціальностях однаково зараз буде. Ще один важливий момент – це майбутні президентські вибори. Залишається ще трохи часу, в принципі, аби підготуватися і якось захиститися від впливу і хакерських атак саме на ці вибори, які відбудуться. Адже ми бачимо, для прикладу, по Америці, що є ймовірність того, що вона відбулася не зовсім так прозоро і не обійшлася без якраз хакерських втручань. На вашу думку, чи достатньо це часу, які кроки повинні бути зроблені в цьому напрямку? Будь ласка, напевно, з першого разу. Час, звичайно, є ще. І паралельно, я думаю, робиться заходи, аналізується ситуація, які помилки, які були допущені раніше. І зараз спільно з американським урядом і Конгресом підготовлений законопроект, який на допомогу Україні в кіберзахисті. І передано по програмі НАТО обладнання, яке буде моніторити кібербезпеку, і по
заявою американських спеціалістів, вони також вони зацікавлені в такій співпраці, тому що вони будуть атаки здійснюються на Україну. Як вони говорять, наступний етап – це Європа і Америка, ну, або паралельно, або слідуючий етап. І коли вони будуть мати інформацію про більше інформації про ці атаки, вони зможуть захиститися в майбутньому від таких атак. Я думаю, теж що будуть зроблені висновки на рахунок от цих вірусів, що були. Але в нас переважно президентські, парламентські вибори відбуваються з папірчиками. Паперові. От. Якщо взяти Литву, Литва вибирає президента вся по інтернету. Прийшов, проголосував в інтернеті. У Киргизстан також, наскільки я знаю. Можливо, можливо, я не буду уточняти. От. Але треба до цього прагнути, скажімо так, щоб в нас була така сама кібербезпека, щоб ми могли собі без проблем зайти, проголосувати. Ну, потім обробка даних все одно залежить, і вона відноситься до інтернету, має відноситися. Обробка даних, так, звичайно. Ну, я думаю, що будуть зроблені висновки, будуть зроблені якісь команди, які будуть слідкувати за цим. Ще хочу наголосити, чому окремим користувачам треба слідкувати за безпекою своїх комп'ютерів. Тому що частина думка така, що нема що захищати. Може, і нема що захищати, але конкретний комп'ютер конкретного користувача може бути використаний для того самого розсилки, як проміжна ланка для розсилки спаму, або й для створення мережі, яка буде приймати участь у більш серйозних атаках на ті самі держави. Можна бути проміжною ланкою, так, яка розширить, не знаючи, як... і не знаючи цього. І не розуміючи цього. Яка тому... створить проблему для величезної. Для іншого, так. І спочатку вичислить, напевно, то проміжну ланку. Наразі я вам дуже дякую. Наш ефірний час вичерпується. Я нагадаю глядачам, що сьогодні ми говорили про кібербезпеку. У гостях у нас сьогодні був Мирослав Сопільняк, який є начальником відділу захисту інформації, та Василь Яцьків, завідувач кафедри безпеки ТНЕО. Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТТБ. Дякую. Дякую.